Це як там, гордість задбав, так? Ну, побачимо, що він покаже себе. Ну, поганий, класний, листок чистий. Що там, опа? Ні, можливо, будуть фузеріосту, що ти ж розумієш, оброблялося по цвітінню того, кого було більше, да? Якийсь до пошкоджень. Ні, ось фузеріос. Ось фузеріос. Ну, це проблема демо, тому що ти не можеш правильно його обробити. Це не проблема сорту. Надіюсь. Ні, такий колос потужний, глянь, по 4 зернини, блін, є, знаєш. Глянь. Ну тут 150 мм випало, так що тут теж треба схиляти його, знаєш. Побачимо, що він подасть.